На Буковині зареєстровано понад 4 тисячі випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, левова частина з них – діти. І це згідно офіційної інформації фахівців Чернівецького обласного лабораторного центру. За шостий тиждень 2017 року в області рівні захворюваності на гострі респіраторні інфекції зросли на 15%. Показники захворюваності ще достатньо високі. Понад 150 буковинців госпіталізовано у лікарні вже за тиждень. Згідно з прогнозами фахівців Центру грипу, Міністерства охорони здоров'я, в Україні може розпочатись друга хвиля грипу. В зв'язку з початком навчального процесу в школах після зимових канікул поступово збільшується захворюваність серед школярів, і в зв'язку з цим зростає рівень захворюваності як в цілому по Україні, так і в Чернівецькій області. Міністерство охорони здоров'я прогнозує зростання захворюваності на гострі респіраторні інфекції в цілому по Україні. Проте саме на Буковині другої хвилі грипу не прогнозується. Однак в Чернівецькій області ми не прогнозуємо значного зростання захворюваності. Можливе незначне зростання захворюваності, можлива реєстрація невеличких спалахів в дитячих організованих колективах, а в цілому прогнозуємо завершення епідемічного сезону спокійно, без перевищення епідемічних порогів. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.